Як усміхається Григорій Сковорода, Леся Українка і Тарас Шевченко? У Києві створили культурний проект «Літдвіж». Команда однодумців оновила портрети класиків української літератури і безкоштовно роздає ці постери всім школам Києва. До них додає і короткі розповіді про письменників, написані зі сленгом. Цей проект працює майже місяць, і за цей час вже встигли надрукувати і роздати 500 примірників. Як виникла ця ідея і чи є попит у школах, розкаже Катерина Ментус. Лариса Горлач – учителька української мови та літератури. У старшій школі викладає вже понад 20 років. Згадує, з року в рік портрети класиків не змінювалися. Учням важко та нудно їх запам'ятовувати. Ми звикли до того, що завжди бачимо якісь похмурі, сумні обличчя, говоримо про якусь тяжку долю. Але насправді це не так. Люди, які пишуть ці твори, вони життєрадісні, вони люблять світ. Вони сповнені почуття гумору. Старшокласниця Діана полюбляє уроки української літератури. Читає багато, найбільше захоплюється творами Тараса Шевченка. Тепер радіє усміхненим обличчям Кобзаря та інших авторів. Коли ти сприймаєш ситуацію з гумором, читаєш опис, дивишся на карикатуру, воно якось тебе надихає, і ти хочеш навіть піти в бібліотеку, спробувати прочитати який-небудь твір цього автора, або п'єсу, або вірш. У молодшій школі знайомство з літературою тільки розпочинають. Із письменників учні вже знають Тараса Шевченка та Лесю Українку. Подобається, сміються. І хто це запитують? У нас другий клас, зараз ми ще тільки на початку цього шляху знайомитися з літературою. Тому для них взагалі все це дивно. І я рада, що другокласники вже будуть знайомитися з усміхненими письменниками українськими. З письменниками хочеться познайомитися, бо вони різнокольорові і усміхаються. І хочеться їм написати листа. Ось саме ось тут народжуються усміхнені апостоли української літератури. Спочатку це були звичайні портрети письменників, які ми з вами звикли бачити в підручниках з літератури. Організатори вирішили їх ощасливити за допомогою спеціальної програми. Тепер видатні письменники посміхаються. Плакати – це лише частина проєкту. Також на сайті «Літдвіж» можна знайти осучаснені історії життя видатних письменників. Тараса Шевченка називають пранкером, тобто жартівником, а Лесю Українку – фрілансеркою, працівницею з дому. Є історія про Шевченка, який насправді був людиною з добрим почуттям гумору. І ми розповідаємо на цьому сайті історії про те, як він підколював друзів, такі пранки робив. І це теж формує певне якісне ставлення до навіть Кобзаря нації, який був дуже цікавою, живою людиною і фантастично цікавим художником. «Літдвіж» у місяць. За цей час уже встигли надрукувати 500 плакатів. Катерина Ментус, Олександр Степанов, 5 канал.